Сергій Сидорчук у грі проти Аріса провів свій 80-й єврокуковий матч за Динамо. За цим показником хавбек обійшов легендарного Олега Блохіна та застрибнув у топ-п'ятірку. Хто ж зіграв за киян більше саме у Європі? Всього на один матч більше має Андрій Ярмоленко, який також покращив свій показник у грі з Арісом 81. До переїзду в Європу вінгер забив 19 голів на міжнародній арені за киян. Вібет – офіційний партнер Динамо. Топ-трійку відкриває Денис Гармаш, у якого в активі по 44 матчі в ЛЧ та Лізі Європи. Разом 88. На його рахунку 11 м'ячів, в тому числі у ворота Наполі та Баварії. Другим у рейтингу йде Олег Гусєв, який зовсім трохи не дотягнув до сотні євроігор 98. Разом із Ярмоленком вінгер виходив у півфінал Кубка УЄФА у 2009-му, а за два роки забивав Манчестер Сіті в Лізі Європи. Дістатися без заперечного лідера у Гусєва не було шансів. Перше місце впевнено отримує Олександр Шовковський. Воротар протягом двох десятків сезонів провів аж 143 матчі в Єврокубках, причому левову шастку з них в Лізі Чемпіонів 109. Саме там Шовковському підкорився сенсаційний вихід у півфінал 99, а пізніше разом із Гусєвим та Ярмоленком воротар доходив до аналогічної стадії в Кубку УЄФА. Можливо, чинний капітан Динамо зможе увірватися в топ-трійку цього чи наступного сезону, адже